Українські воїни продовжують хоробро стримувати російського агресора, завдаючи ворогу великих втрат. Так ситуацію на фронті описує головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зараз працює на одному із найгарячіших напрямків. Головком нагородив воїнів 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, які демонструють витримку і професійність, знищуючи окупантів. Під час роботи в бригаді головнокомандувач Сирський ухвалив низку рішень, спрямованих на посилення стійкості і ефективності нашої оборони. Вихід Збройних сил України з Вугледара був контрольованим. Ворогу не вдалося захопити техніку. У сухопутних військах розповіли про ситуацію. Підрозділи сил оборони контрольовано вийшли із позиції у Вугледарі. Ворог намагатиметься максимально використати захоплене місто на свою користь, але на цьому шляху в нього багато труднощів. Зокрема, йдеться про відсутність потрібної інфраструктури, а також те, що попереду зима. Про це в ефірі телемарафону розповів голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Він наголосив, що вже йде другий день від офіційної заяви про вихід сил оборони з Вугледара, і ворог не показує, бо немає фото і відеопідтверджень великої кількості техніки ЗСУ, яку він начебто затрофеїв. Немає у нього і доказів про захоплення в полон бійців ЗСУ у великій кількості. Тобто ми говоримо про те, що відхід був централізований, організований. Пресофіцер 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Арсеній Приліпка заявив, цитую, що у війську все робиться за наказом, за командою. Відповідно, по ієрархії. А з вищого командування вже вони знають обстановку і безпосередньо діють. Тоді вже командир бригади приймає рішення. І там вже залежить від обстановки на полі бою, який підрозділ виходить, яким чином, якими шляхами. Він додав, що евакуація поранених військових була складною, але відхід дозволив мінімізувати втрати. Голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко розповідає, що захоплення Вугледара – не було ціллю окупантів. У них і надалі стоїть завдання просуватися по лінії Вугледар-Курахове-Покровськ. На його думку, всю інтенсивність бойових дій ворог перенесе в район міст Курахове та Селидове. Прагнуть захопити всю Донеччину. Росіяни готуються до штурмів на Запорізькому напрямку. Мета номер один – Роботинський виступ. Згодом – окупація міста Запоріжжя. Про це в ефірі «Радіо Свобода» сказав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, противник активно зосереджує сили і засоби для штурмових дій на деяких відтинках. Командування певне, що ворог хоче просунутися до Великої Новосілки, щоб взяти під контроль усю Донецьку область та перерізати логістичні шляхи українським з'єднанням, які обороняють Курахове. Крім того, Роботинський плацдарм має відкрити росіянам двері для подальшого руху на Оріхів. На обороні Великої Новосілки, на обороні Вугледара, там стоять наші підрозділи, і якщо росіяни намагатимуться рухатись в цьому напрямку, пробиватись в цьому напрямку, звичайно ж, туди підтягнуться наші певні сили, які будуть їх стримувати. Біля Роботіно противник теж формує подібні підрозділи, штурмові групи, штурмові загони, для того, щоб теж здійснювати дії штурмові щодо захоплення позицій наших, які є на сьогодні на так званому Роботинському цьому виступі. От, і рухатись далі на Оріхів. ЗСУ перекинули усі свої найкращі танки до Курської області РФ, щоб утримати цей плацдарм, пише видання Forbes. Йдеться про шведські «Стріхсванг» 122 і німецькі «Леопарди», що свідчать про важливість цього напрямку для українського командування. Це одні із найкращих машин в українському арсеналі, додає видання. Україна отримала всього 10 машин зі Швеції – та 21 танк «Леопард» з Німеччини і Португалії. Все отримали у 2023 році. Як пише Forbes, прорив кордону в Курській області був ризикованим кроком з боку України, адже туди були спрямовані
Останні добре оснащені підрозділи, через що підрозділи на сході та півдні України були позбавлені необхідного підкріплення. Ну і Форбс додають, що, ймовірно, сили оборони України все ж намагаються втримати цю ділянку фронту саме для цього і перекидають туди найсильніші підрозділи.